якби нам. А нам просто листа передати. Листа передати. Будь ласка, хоч один. Зараз хвилинку. Поберіть, будь ласка, послідні чати. Значить, добрий день, шановні українці. Ми приїхали під німецьке посольство. Євросоюза. А? Євросоюза. А, я перепрошую, так. Ми приїхали під представництво Європейського Союзу, щоб передати листа щодо наявності на Україні, в Україні. Покажіть лист. Щодо наявності в Україні політв'язнів режиму. Значить, суть такова, коли рух визволення з іншими патріотичними опозиційними рухами вийшов 17 жовтня під Верховну Раду з вимогами прийняття законів, що дозволять усунути олігархів від влади на мирний протест, підкреслюю, значить, після цього в цей же день генеральним прокурором України Луценко були відкриті кримінальні провадження проти трьох наших побратимів, які входять в рух визволення. Хочу зауважити, що ці побратими воювали з 14-го року і захищали незалежність України і стояли проти агресії московських окупантів. Зараз ми пройдемо і передамо листа представнику європейському представнику Європи. Так, пропонують пропрацювати. Так, хтось іде, будь ласка, представник. Добре. Ну хай вдвох може знати. Можна з камерою? У мене є удостоверення журналіста. А журналіст? Чому? Так журналіста. Ви ж знаєте процедуру. Відповідьте представництво. Ви зареєструєте, ставите заявку. Хорошо, добре. А чому ви так от ворота одразу закрили? Скажите, пожалуйста, почему вот я смотрю, что люди нормально заходят, почему закрыли ворота? Если вам нужны какие-то комментарии официальные, вы можете позвонить представительству непосредственно секретарю и проинтересоваться. А вы кем являетесь, простите? Я начальник службы безопасности. Спасибо. Ну, можу сказати, що мене провели в приміщення і я здав лист, його прийняли, все нормально. Дякуємо. Що, рухаємось далі? Так, до наступного посольства. По нашому плану, так. А можна спитати, ви хто? Звичайно, скажу безпеки. А, добре, дякую. Нардаю. Так, а кажемо.